Усім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями, емоціями від гри «Почати знову про». Словами мені навіть важко передати. Це потрібно прожити. Тому що коли я програла цю гру, а грала я її декілька разів уже, щоразу вона мені дарувала якісь нові інсайти, нові почуття, нові емоції. І я щоразу аналізувала своє життя. Я бачила себе ніби збоку і навіть якимось дивним чином знаходила рішення дуже, на перший погляд, важких питань на даний момент. Тому рекомендую цю гру для всіх, як діткам, дорослим та людям похилого віку. Ця гра класна, ця гра супер –